Миколаєвець Олексій Краснов має інвалідність першої групи. 13 років пересувається у візку та потребує сторонньої допомоги. У січні 2023 року чоловік звернувся до департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради щодо надання послуги. Як прийшла та комісія, по ним було видно, що вони не збираються, не планують назначати ні ту допомогу. Документи мої і моя індивідуальна карта реабілітації інваліда, вони навіть не брали її в руки, щоб побачити, що мені взагалі врачами показано, що мені рекомендовано, і що вони, як представники цих услуг, вони повинні, обов'язані по закону України, мені предоставити. Міський територіальний центр обслуговування. Це який... Ми бачили, в яких умовах він проживає, що він дійсно лежачий, йому потрібна допомога, але пропонували йому звернутися до територіального центру за наданням цієї послуги. Втім, ані ця, ані наступна запропоновані послуги не вдовольняють потреб, говорить Олексій. Сотрудница департамента соцзащиты Бакалюк предложила мне воспользоваться услугами территориального центра соцуслуг. Я сообщил комиссии госпоже Бакалюк, что месяц до этого, в декабре, они приходили ко мне, представители терцентра, и сами отказались предоставлять эти услуги. Они обосновали это тем, что 24 часа в сутки они со своими подопечными не имеют возможности находиться. Спустя несколько дней та же Бакалюк позвонила в телефонном режиме, предложила отправиться мне в дом престарелых. Аби доглядати за Олексієм, його брат Олександр пройшов відповідне навчання. Чоловік розповідає, нині працює та не буває вдома по 10-12 годин. Департамент праці та соціального захисту направив мене на курси, направив мене на здачу екзамену, для того, щоб бути кваліфіцированим, внесений в реєстр доглядальники. Я під номером 8 на все місто Миколаїв. Я зібрав весь пакет документів, який потрібен для цього. Вони повинні виконати закони України. Тоді я можу доглядати за братом, і він буде отримувати реабілітацію, допомогу. Для решения этой ситуации самый простой выход – это чтобы ваш родственник прошел курсы, соответственно, эти курсы платные. Я отказался от части пенсии для осуществления. Они сами предложили, что оформить эту помощь – это социальный европейский подход. Відповідно до постанови Кабміну номер 1040, людям, які надають соціальні послуги з догляду без здійснення підприємницької діяльності на професійній основі, повинні бути призначені виплати. Сума в середньому складає близько 10 тисяч гривень, говорить директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Той, хто відказується від моєї умови, я як директор департаменту можу відказати взагалі про надання цієї послуги на професійній основі. Я хочу пояснити в чому. Я пояснюю в тому, що в перспективі ця послуга буде мати місце. Але зараз йде війна, і, на жаль, нагрузка на місцевий бюджет досить велика. В порівнянні я можу привести цифри, що якщо по 558-й постанові в 2021 році ми виплачували по цій послугі близько мільйона гривень, в 2022 році, це коли йшла повномасштабна війна, ця цифра вже зросла до 8 мільйонів гривень, це збільшилось 8 разів. І це ми ні одному чоловіку не надали послуги на професійній основі. На 2023 рік на послуги на непрофесійній основі заплановано 14 мільйонів гривень. Надання послуг на професійній основі збільшить суму в кілька разів, говорить Сергій Василенко. Представниця Уповноваженого Верховної Ради з соціальних та економічних прав людини Олена Колобродова підтвердила незаконність дій Департаменту соцзахисту у відповіді на звернення Олексія Краснова. Є підстави для звернення до суду для того, щоб зобов'язати відповідний структурний підрозділ, саме департамент соцзахисту виконавчого комітету Миколаївської міської ради, укласти договір з особою, яка буде надавати послуги щодо догляду за Красновим Олексієм, нашим випадку громадянином, цілодобово, і вже в судовому порядку, іменно, щоб було це рішення виконано, і тоді можливо добитися справедливого вирішення даного питання. Заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров розповів, наразі питання надання соціальних послуг на професійній основі розглядається профільними депутатськими комісіями. Олексій та його брат Олександр говорять, що робити далі не знають, адже вже зараз чоловік вимушений більшу частину часу залишатись сам вдома, не маючи можливості доглядати за собою. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.